Як зазначається в постанові Кабміну, після закінчення опалювального сезону чимало громадян мають невикористані кубометри газу та кіловати електроенергії. З метою заохочення населення економити енергоресурси, уряд вирішив повертати невикористані суми субсидій. На виконання рішення уряду управлінням соціального захисту населення проводиться компенсація свідомим громадянам, які під час опалювального періоду змогли зекономити енергоносії. Таким чином, в еквіваленті 100 кубів природнього газу це становить 696 гривень або 150 кВт енергії, електричної енергії. Для того, щоб отримати частину невикористаної суми субсидій, громадянам варто звертатися до сільських та селищних рад, де вже є списки осіб, які мають на це право, та вказана кількість невикористаних кубів газу чи електроенергії, і написати заяву на повернення коштів. Заяви на компенсацію по економії енергоносіїв приймаються до вересня місяця. Тобто громадяни мають ще час, але у вересні місяці буде вивірений один список, хто подав заяви, і здійсниться виплата цих коштів. Тож виплачувати кошти почнуть у вересні. Щодо перерахунку, то всі субсидіанти повинні мати особовий рахунок в банківській установі, на який надходитимуть компенсації. Проводиться повернення громадянам на їх особові рахунки, на банківські картки. В окремих випадках ми проводимо компенсацію на пенсійні картки банківські або на поштові відділення. Щодо інформованості населення з приводу компенсацій за невикористану енергію, то більшість вже чули, проте не всі. Чи ви чули про те, що соцзахист планує повертати кошти за невикористану електроенергію і не чули, так? Я не прийшла, я в других ділах, але я знав, що вертають 700 гривень, а 694. Треба у банк. Кого є, і стільки вертають. Урядова ініціатива загалом по Україні торкнеться 1,5 мільйона родин. Згідно зі статтею 165.1 ПКУ, субсидія, незалежно від вигляду, в якому вона виплачується, не включається до загального місячного річного оподаткованого доходу платника податку. Тому монетизація частини зекономлених субсидій жодним чином не впливає на процес декларування, а отримана від держави сума не повинна зазначатися у декларації про доходи громадян.